звати Сабіна, все ліпить виноградів. І ми дізналися після року, як вона все розвивала, і потім пішла в неї затримка. Після того я не сиділа, у рік і 6 місяців почала сидіти, а після того, що не ходить. Ми ходили постійно на масажі, ми з ним займаємося, ходимо на реабілітаційні центри, на фізкультури, перейдемо на операцію у Луцьк. Кажуть, що буде ходити, дають шанс. Буде ходити лише, може, з вадами. Дуже нам важливо, щоб вона ходила.